Зробили помилки, перерахуйте. Окружні виборчі комісії на Львівщині повертали на уточнення до 30% протоколів з дільниць. У документах були технічні помилки, які допустили працівники на дільницях. Це найбільше затягувало процес опрацювання документів, розповіли у Комітеті виборців України. Також були порушення під час здачі протоколів. Так, у 118-му та 122-му виборчих округах члени ДВК вносили зміни в протоколи безпосередньо на території окружних виборчих комісій. Робили це, аби не повертатись на дільниці і не тратити часу. Те, що в них там заповнювали, означає факт, що вони мали з собою печатку дільничої виборчої комісії, яку не можна виносити за межі дільничої виборчої комісії. Спостерігачі комітету виборців не фіксували випадків фальшування протоколів, але така практика однаково незаконна.